У цьому відео ми розглянемо, як проводиться епідеміологічний нагляд за грипом та гострими респіраторними інфекціями в Україні та світі. Епідеміологічний нагляд – це безперервний систематичний збір, аналіз, інтерпретація та поширення даних, що відображають стан здоров'я населення. На основі даних епіднагляду заклади охорони здоров'я можуть визначати пріоритетні напрями діяльності, планувати профілактичні програми і проводити заходи для поліпшення здоров'я населення. Вірусологічний нагляд за грипом здійснює з 1952 року глобальна система нагляду і реагування на грип. Вона складається з понад 140 національних центрів грипу по всьому світу, які збирають та тестують клінічні зразки матеріалів, подаючи їх до колаборативних центрів Всемирної організації охорони здоров'я для подальшої ідентифікації. Основними завданнями нагляду за грипом є визначення типів і підтипів вірусів, що циркулюють на місцях, їх співвідношення з глобальними та регіональними тенденціями, здійснювати моніторинг чутливості до противірусних препаратів, сприяти відбору вакцинальних штамів, складати опис антигенних характеристик і генетичної структури циркулюючих вірусів, оцінювати ризик сезонного грипу або при виникненні таких подій, як виявлення вірусів з пандемічним потенціалом, сповіщати лабораторії про необхідність адаптувати методи дослідження, отримувати більший обсяг вірусологічних даних, щоб правильно інтерпретувати епідеміологічну ефективність вакцини. Інформаційний цикл нагляду починається при виникненні випадків захворювань і їх реєстрації медичними працівниками в закладах охорони здоров'я. Завершується цикл тоді, коли інформація про випадки надходить до осіб, відповідальних за контрольні та профілактичні заходи, а також до органів місцевої влади і самоврядування для прийняття управлінських рішень. Державна установа «Центр громадського здоров'я» Міністерства охорони здоров'я України, заклади охорони здоров'я та громадськість спільно вносять вклад в профілактику грипу та ГРВІ і боротьбу з ними. Тому в якості зворотного зв'язку вони мають отримувати інформацію про результати нагляду. Звичайно, системи епіднагляду повинні бути зрозумілими для тих, хто в них працює. Характеристиками системи нагляду є простота, гнучкість, прийнятність, чутливість, прогностична цінність виявлених випадків, репрезентативність, своєчасність та вартість системи нагляду. Система нагляду має оцінюватись так, щоб зробити висновки про її реальний стан і дати рекомендації щодо її поліпшення. Наприкінці аналізу потрібно визначити, чи намагається система вирішити значущу задачу суспільної охорони здоров'я, чи служить вона поставленим цілям і чи працює вона ефективно. Якщо цього немає, то потрібно запропонувати зміни в систему або поставити питання про доцільність її використання. Наказ МОЗ України від 17 травня 2019 року за номером 1126 передбачає проведення епіднагляду за грипом та ГРВІ по рутинній і дозорній системі. Рутинний епідеміологічний нагляд – це діяльність закладів охорони здоров'я та закладів громадського здоров'я щодо реєстрації та повідомлення про випадки ГРВІ. Час проведення – з 40-го тижня поточного року по 20-й тиждень наступного року. Дозорний епідеміологічний нагляд – це система отримання аналізу та інтерпретації надійних даних про кількість випадків серед пацієнтів, клінічний стан яких підлягає визначенню грипоподібного захворювання або ГПЗ та гострої тяжкої респіраторної інфекції або ТГРІ. Час проведення – щотижнево протягом року. Через високу якість даних дозорний епіднагляд вважається стандартом для моніторингу активності грипу. Мета полягає в систематичному прицільному виявленні пацієнтів, клінічний стан яких підлягає визначенням ГПЗ – це гостре респіраторне захворювання із підвищенням температури тіла до 38 градусів або вище та кашлем, що виникло протягом попередніх 10 календарних днів. ДГРІ – це
гостре респіраторне захворювання, яке почалося протягом 10 попередніх днів, характеризується підвищенням температури тіла до 38 градусів і вище в анамнезі або під час термометрії та кашлем, а також потребою госпіталізації пацієнта. Важливим є питання про вибір закладів охорони здоров'я, відповідальних за проведення дозорного епіднагляду. Населення, яке підлягає епіднагляду в дозорних закладах, повинно мати демографічні характеристики, притаманні для всього населення країни, охоплювати всі цільові вікові групи. При створенні системи дозорного епіднагляду кількість дозорних закладів повинна відповідати потенціалу стосовно забезпечення ефективної підготовки та їх персоналу та здійснення ретельного моніторингу їх діяльності для гарантованого збору достатнього обсягу керованих високоякісних даних. Кількість дозорних закладів може бути різною. Необхідно враховувати, що лікарні широкого профілю більш репрезентативні порівняно із спеціалізованим, наприклад, жіночими консультаціями. При виборі точок дозорного піднагляду за ГПЗ та ДГРІ перевагу необхідно віддавати амбулаторним закладам, станціям швидкої допомоги, інфекційним стаціонарам. Бажано, щоб у число дозорних точок увійшли заклади, що мають відділення реанімації та інтенсивної терапії. Обраний заклад має відповідати наступним умовам. У складі лікарні є інфекційне відділення та інтенсивна терапія з достатньою кількістю госпіталізацій з гострими респіраторними станами в зимові місяці. Медичний персонал встановлює діагноз на основі стандартних визначень випадків, а також збирає дані анамнезу і відбирає зразки матеріалу. Наявні логістичні ресурси для забезпечення безперервного забору та транспортування зразків матеріалу. Доступність даних, що визначають знаменник, формули розрахунку і створення в рамках закладу електронних методів ведення та передачі даних. Основними завданнями дозорного епідеміологічного нагляду є наступне. Щотижневий збір та аналіз інформації щодо випадків ГПЗ та ДГРІ. Облік летальних випадків в закладах, визначених для проведення дозорного епіднагляду протягом року. Оцінка епідеміологічного та вірусологічного моніторингу випадків ГПЗ та ДРІ серед певних груп населення для визначення фактору ризику та оцінки тягаря хвороби. Відбір зразків у пацієнтів, стан яких відповідає визначенню ГПЗ або ДРІ для проведення лабораторних досліджень. Моніторинг циркулюючих вірусів грипу протягом року з метою виявлення вірусів грипу, в тому числі з вірогідним пандемічним потенціалом. Направлення всіх ізолятів вірусів грипу та зразків матеріалу від померлих з підозрою на грип до центру для підтвердження їх подальшої та подальшої ідентифікації у колаборативному центрі ВОЗ у Лондоні. В Україні станом на 1 січня 2021 року дозорний епіднагляд за ГПЗ здійснюють цим закладам первинної медичної допомоги в 5 регіонах. По одному закладу в Львівській, Сумській області та місті Києві та по два заклади в Одеській, Харківській областях. Дозорний піднагляд за ДГРІ здійснюють 11 закладів вторинної медичної допомоги у 6 регіонах, по одному у Львівській та Одеській областях та по два у Сумській, Харківській області та місті Києві і 3 заклади у Кіровоградській області. Робота визначених закладів дозволяє отримати надійні дані з прийнятним рівнем достовірності у відповідності до завдань епіднагляду. Давайте розглянемо переваги організації дозорного епідеміологічного нагляду. Усього в епіднагляді задіяно 18 закладів охорони здоров'я. Лікарі свідомо застосовують визначення випадків ГПЗ ДГРІ, здійснюють якісний збір зразків матеріалів для вірусологічного дослідження. Високоякісні реагенти та витратні матеріали використовуються раціонально. Дозорний епіднагляд є платформою для вивчення інших поширених респіраторних патогенів. Він забезпечує розподіл дефіцитних ресурсів охорони здоров'я. Відбувається регулярний збір достовірних епідеміологічних даних
із використанням системних стандартизованих методів для проведення аналізу, оцінки впливу. Також необхідно пам'ятати про здобутки рутинного епіднагляду. Його основними завданнями є наступне: збір та аналіз інформації щодо захворюваності на грип та ГРВІ та щодо летальних випадків серед пацієнтів протягом сезону захворюваності на грип та ГРВІ, визначення епідемічного рівня захворюваності на грип та ГРВІ в регіоні, своєчасна організація проведення протиепідемічних та лікувально-профілактичних заходів серед населення на місцевому, обласному, національному рівнях та аналіз виконання проведення цих заходів, збір клінічного патологоанатомічного матеріалів для проведення лабораторних досліджень. Сильні сторони дозорного піднагляду за ГПЗ та ДГРІ – це репрезентативність та якість даних, повнота більшості даних – більше 95%, використання визначень випадків – більше 92%. Своєчасність є досить сильною стороною обох систем. Наприклад, взяття респіраторних зразків здійснюється протягом 10 днів з моменту появи симптомів. Продовження систематичного тестування зразків матеріалів дозволяє покращити розуміння динаміки передачі захворювань на респіраторну групу інфекції, в тому числі на COVID-19, та інформувати про готовність та заходи реагування в короткі терміни. Слабкі сторони дозорного піднагляду за ГПЗ. У 2020-2021 роках зменшився обсяг відбору зразків матеріалів для вірусологічних досліджень. Фіксує лише пацієнтів, які звернулися за медичною допомогою до закладів охорони здоров'я. Молодша та старша вікові групи можуть бути представлені надмірно великими, а група осіб середнього віку навпаки представлена недостатня. Слабкі сторони дозорного піднагляду за ДГРІ. Відсутність надійного знаменника. На даний момент неможливо розрахувати кількість населення, яке отримує медичну допомогу у закладах, що підписали договір з НСЗУ на надання спеціалізованої і екстреної медичної допомоги за місцем розташування. Це унеможливлює розрахунок інтенсивного показника на 100 тисяч населення. Залежить від постійного дотримання дозорного піднагляду з послідовною та повною звітністю. Питома вага молодшої вікової групи в піднагляді за ДГРІ може бути завишеною. 11 березня 2019 року генеральний директор ВОЗ доктор Тедрос Гебрейєсус попередив про постійну загрозу пандемічного грипу. Тоді ж ВОЗ розробила та опублікувала глобальну стратегію грипу на 2019-2030 роки. Її метою є профілактика сезонного грипу, контроль поширення грипу від тварин до людини, підготовка до наступної пандемії грипу. Цілі стратегії є актуальними для України. Створення сильного потенціалу країни для епіднагляду за хворобами, а також реагування, профілактики та контролю готовності, підготовка ефективних інструментів профілактики, виявлення, контролю і лікування грипу. Це стосується доступність більш ефективних вакцин, противірусних препаратів та методів лікування. Підтримка країни у зміцненні дозорного піднагляду в області грипу, що матиме супутні переваги у виявленні інших захворювань респіраторної групи інфекції з пандемічним потенціалом. Системи піднагляду за грипом та COVID-19 в Європейському регіоні ВОЗ мають ряд загальних завдань. Це контроль за періодами та географією поширення інтенсивності передачі і епідеміологічної небезпеки інфекції, викликаної SARS-CoV-2 і іншими респіраторними вірусами з плином часу. Підготовка інформаційної бази для забезпечення готовності лікарень, вжиття заходів щодо пом'якшення наслідків сезонного грипу, таких як вакцинація або лікування противовірусними препаратами, моніторинг характеристики циркулюючих вірусів грипу та SARS-CoV-2 з метою збору даних, необхідних для розробки методів лікування, для створення лікарських препаратів, вакцин,
оцінка впливу на системи охорони здоров'я, оцінка впливу на заходи втручання в області громадського здоров'я. Для ретельної оцінки конкретної системи епідеміологічного нагляду на регулярній основі необхідно виявити і шляхи підвищення ефективності роботи та ресурси для внесення змін у систему в термінових ситуаціях. Для детальної оцінки необхідно приділяти увагу своєчасності, повноті виконання цих завдань системами і визначати цілі, порядок роботи кожної системи, систему, що найкраще відображає поточну ситуацію в країні, відповідність характеристики системи, в тому числі спостереження за COVID-19, кількість дозорних сайтів для щотижневого звіту щодо ГПЗ, ДГРІ на національному рівні, кількість дозорних сайтів, які проводять відбір зразків матеріалів, спроможність вірусологічної лабораторії в повному обсязі проводити тестування зразків матеріалів на віруси SARS-CoV-2 та грипу, ресурси, необхідні для роботи системи. Тепер давайте зробимо короткий огляд системи епідеміологічного нагляду в інших країнах. Мета епідеміологічного нагляду за здоров'ям суспільства в Сполучених Штатах Америки полягає не просто в зборі даних для аналізу, а й у визначенні випадку політики і дій у сфері громадського здоров'я. Дані, отримані в ході епіднагляду в Америці, називають інформацією для дій. Як приклад, можна розглянути окремі заходи, засновані на інформації систем нагляду, складові нагляду і заходи у сфері громадської охорони здоров'я прийняти на його основі. Епідеміологічний нагляд – це збір, аналіз, інтерпретація, розповсюдження даних. Дії в сфері громадського здоров'я – це розробка пріоритетів планування, проведення, оцінка ефективності контрольних профілактичних заходів. Цілі проведення епідеміологічного нагляду повністю співпадають з тими, що стоять перед епідеміологами України. Виявляти раптові зміни частоти або поширення захворювань, відстежувати довгострокові тенденції в захворюваності, ідентифікувати зміни в особливостях організму господаря-збудників і виявляти зміни у функціонуванні системи охорони здоров'я. Є велика кількість джерел, які можна використовувати в цілях нагляду за здоров'ям суспільства. ВОЗ наводить такі. Звіти про смертність, захворюваність, про епідемії, спалахи, звіти лабораторій, включаючи результати лабораторних аналізів, звіти про розслідування окремих випадків, спеціальні обстеження, наприклад, під час вступу до лікарні, реєстри захворювань та серологічні обстеження, відомості про тварин, резервуарів, переносників, демографічні дані, дані по навколишньому середовищу. У Америці для нагляду здоров'я суспільства використовують ці та інші джерела даних. Інформація, яку збирають для інших цілей, часто використовується для епіднагляду. На рівні штату та округу департаментів охорони здоров'я використовують звіти про спалахи грипоподібних захворювань, результати лабораторного виділення вірусів грипу та з мазків з носоглотки, а також повідомлення зі шкіл про незвичайно високий рівень пропуску уроків учнями через хворобу. Наприклад, відсутність в школі більше 10% учнів. На додаток деякі місцеві системи нагляду використовують аналіз свідоцтв про смерть, стежачи за кількістю смертельних випадків в результаті пневмонії чи грипу. Деякі департаменти охорони здоров'я просять лікарів повідомляти про кількість хворих на грипоподібні захворювання за тиждень. Департамент охорони здоров'я одного округу в Америці стежить за числом замовлених рентгенологічних знімків грудної клітини, зроблених пересувною радіологічною групою в будинках для людей похилого віку. Коли число рентгеноскопії грудної клітини становить біля 50% загального числа замовлених рентгеноскопій, це, як правило, свідчить про початок епідемії грипу. На національному рівні CDC використовують 4 різні системи нагляду.
60 лабораторій щотижнево повідомляють про кількість виділених культур вірусів грипу. 121 місто зі всієї країни представляють дані про загальну кількість смертей за тиждень по віковим групам та відсоток смертей внаслідок пневмонії або грипу. 150 сімейних лікарів щотижнево надають дані про кількість пацієнтів з ГПЗ. А також проводиться щотижнева оцінка та повідомлення головних епідеміологів кожного штату щодо активності епідемічного процесу з грипу. Використовуючи багато джерел даних на всіх рівнях, на місцевому рівні, на рівні штату та на національному рівні, можна оцінити ступінь поширеності грипу у всій країні, не вимагаючи обов'язкової реєстрації випадків усіма медичними установами.